Спочатку ми говоримо про те, що Міністерство юстиції України подало позов до суду щодо конфіскації херсонського майна херсонського колаборанта Володимира Сальдо. Тричі мер Херсона, народний депутат України 7-го скликання від партії регіонів, Сальдо перейшов на бік окупантів, як тільки ті зайшли в місто. Після звільнення Херсона Сальдо втік разом з російськими військовими на лівий берег Дніпра і зараз виконує функцію керівника окупаційної адміністрації тієї частини Херсонської області, яка перебуває під тимчасовим контролем росіян. Як довго справа щодо конфіскації активів Сальдо в Україні розглядатиметься в суді? Про які саме активи херсонського гауляйтера йдеться? Про це будемо говорити з Іриною Мудрою, заступницею міністра юстиції України. Добрий день, пані Ірино. Розкажіть нам, будь ласка, ваше відомство ініціювало позов, а про які саме активи Сальдо йдеться? Тому що у нас одразу виникає, невже в нього стільки майна, яке може дійсно допомогти Україні? 13 квітня цього року Міністерство юстиції подало позов до Вищого антикорупційного суду України про застосування санкцій у виді стягнення в дохід держави активів, що належать як безпосередньо Сальдо Володимиру, так і пов'язаним з ним особам та особам, які номінально володіють активами в інтересах Сальдо. Нагадаю, Сальдо – громадянин України, колишній український політик, депутат Херсонської міської ради 7-го скликання, народний депутат України 7-го скликання від партії регіонів, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики, міський голова Херсону в період з 2002 по 2012 рік, три каденції, колишній член проросійської партії «Опозиційна платформа за життя», депутат Херсонської міської ради, долучився до колабораціонізму з державою-агресором після окупації Херсона військами Російської Федерації під час повномасштабного вторгнення в Україну. Колаборант брав участь у російському мітингу в Херсоні 13 березня 2022 року, а в червні 2022 року отримав російське громадянство від тимчасової окупаційної адміністрації Херсона. В якості виконуючого обов'язки голови окупаційної адміністрації Херсонської області, власне, і приймав участь в організації проведення так званого референдуму, незаконного референдуму щодо входження Херсонської області до складу Російської Федерації та здійснював інші дії, направлені на виправдовування, підтримку непровокованої агресії Російської Федерації. Які активи зазначені в позові? Кілька земельних ділянок, які знаходяться в місті Херсон, нежитлові приміщення будівлю готелю в місті Херсон, нежитлові приміщення, які знаходяться в Криму, триповерхова будівля в Херсоні, житловий будинок в Херсоні, кілька квартир в Херсоні, Криму та Одесі, транспортні засоби, 99,86% від загальної кількості акцій приватного акціонерного товариства «Каштан», яке зареєстроване в Коростишеві Житомирської області. Дане підприємство, власне, займається добуванням декоративного і будівельного каменю, вапняку, піску, крейди, сланцю. Власником донедавна цієї компанії була дружина Сальдо, а з 23 січня 2023 року з метою уникнення санкцій цей актив було перереєстровано на колишнього зятя Сальдо Сімкова Віталія. Також в дохід держави буде вилучено 30% від загальної кількості акцій приватного акціонерного товариства «Дельта Сервіс», яке також належить Сальдо, дружині Сальдо, і 55,86% статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальності «Бепко Авто». Також 40% статутного капіталу ТОВ «Конка», якими володіє донька Сальдо, Сальдо Ірина. А пані Ірина, чи знає сам Сальдо про цю справу? Хто представляє або представлятиме його інтереси в суді? І чи взагалі є така опція? Так, звісно, усім сторонам процесу, відповідачу Сальдо Володимиру, третім особам, які не заявляють самостійних вимог, а це колишня дружина Сальдо Любов, дочка Сальдо Ірина, колишній зять Сімков Віталій та юридичні особи. Всім їм направлено позовні вимоги з усіма додатками по справі. Також про відкриття провадження вказано на сайті Вищого антикорупційного суду та сайті Міністерства юстиції про подачу таких позовів. 20 квітня призначено перше засідання, тому ми будемо розуміти, чи будуть представники, ми дізнаємось на засіданні, поки відзив на позов Міністерство юстиції не отримувало. Просто Сальдо проживає начебто в Російській Федерації. Його донька, за даними громадської організації «Стоп корупція», мешкає в Ніці у Франції. Там десь плаває на березі
моря і насолоджуються природою. А куди направили їм ці повістки саме в суд? В Україні їм направили чи куди? Вони ж потім можуть сказати, що не отримували і все. Так, позови відправлено на останні відомі адреси, які є в реєстраційних органах України. Але слід зазначити, що то позови також відправлені на адреси юридичних осіб. І про те, що позови подані, ці відповідачі точно будуть знати, оскільки підприємство «Каштан» є діючим підприємством, достатньо рентабельним і системоутворюючим. Тому про подання позовів Мін'юстом цим відповідачам буде достеменно відомо, і ми побачимо, чи будуть представники чи від цих підприємств, чи від самих фізичних осіб на засіданні. Пані Ірино, Володимир Зеленський ще торік у жовтні підписав указ про запровадження санкцій, зокрема проти Сальдо. Пройшло півроку, і чому так довго зволікали з цим позовом? Запити, як тільки вводиться санкція у вигляді блокування активів до фізичної чи юридичної особи указом президента, Мін'юстом починає відпрацьовуватися санкція у вигляді стягнення в дохід держави. Були направлені запити на правоохоронні органи та інші дотичні органи, які Мін'юсту зобов'язані надавати всю інформацію наявну, як про підстави введення санкцій вилучення в дохід держави, так і про наявність активів на території України, так і про пов'язаність підсанкційних осіб з цими активами. Запити на правоохоронні були органи відправлені, отримання відповідей, опрацювання цих відповідей, виявлення активів, оскільки через непряме володіння, і в даній ситуації має місце саме непряме володіння сальдо корпоративними правами юридичних осіб, через непрозору структуру власності, і з урахуванням того, що в останні місяці перед подачею позову були намагання вивести актив з-під санкцій і перереєструвати актив на інших осіб, ця робота є досить складною і досить тривалою. Як тільки Мін'юст зібрав повну доказову базу, яку можна представити до суду і аргументувати, власне, як застосування підстав, так і пов'язані з активами, цей позов було подано. А хто саме з правоохоронців займається розслідуванням про активи підсанкційних осіб? Мін'юст в цьому напрямку співпрацює з усіма правоохоронними органами. Це Служба безпеки України, це Генеральна прокуратура, Офіс Генерального прокурора, це НАБУ, НАЗК, поліція, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки Міністерства оборони, це також антикорупційні органи. Тобто всі можливі правоохоронні органи задіяні в пошуку активів підсанкційних осіб і допомагають Мін'юсту, і у Мін'юста з ними укладені міжвідомчі накази, які власне і регулюють надання підтримки Мін'юсту в пошуку активів. Пані Ірино, а може йтися у цьому випадку про заочне засудження, якщо представники сальдо не будуть з'являтися на судові засідання? Так, власне, такі випадки теж були, коли до громадян Російської Федерації Мін'юстом були подані позови і не з'являлися їхні представники, то рішення виносилося, бувало, і за одне засідання, оскільки строки чітко регламентовані кодексом. Тому така можливість є, і якщо не буде представників, рішення буде винесено за відсутності їхньої участі. Пані Ірино, нагадайте, будь ласка, це перший позов, який ініціював Мін'юст щодо конфіскації активів саме колаборанта. І чи будуть іще такі позови? Так, хто наступний? Кому приготуватися? Це не перший позов до громадянина України. Були уже позови до ректорів університетів, які мали громадянство України і які публічно закликали до підтримки або виправдовування держави агресором. Така діяльність розцінюється як терористична. З таких осіб, які би займали так зване посадове становище в окупаційній владі і виконували розпорядчу адміністративні функції, це перший кейс. І, звісно, такі ще будуть, оскільки президенту введені санкції до тисячі осіб, в тому числі колаборантів, і Мін'юст зобов'язаний їх відпрацьовувати. А є ще один такий колаборант, Ілля Ківа, який закликає вбивати українців на пропагандистському російському ТБ і вже приїхав туди.
А чи йдеться про конфіскацію його активів тут в Україні? Є таке прізвище у вас? Якщо до такої особи застосована санкція у виді блокування активів, то така особа одразу буде відпрацьовуватися, такий суб'єкт відпрацьовуватися Міністерством юстиції на предмет застосування санкції вилучення в дохід держави. Тобто, якщо є указ президента про застосування санкції, то Мін'юст буде також збирати доказову базу, формувати позов і подавати до Вищого антикорупційного суду України. Ну, черга велика, просто сподіваємося, що і до нього дійде. Дякуємо вам. Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України, була гостем марафону «Єдині новини».